Серійними вбивцями називають людей, які вбивали 3 та більше осіб, не маючи на це очевидних мотивів. Серед лідерів за кількістю серійних вбивць – США та РФ. Проте і в Україні було чимало маніяків та вбивць, які протягом довгих років тримали людей у страху. І я розповім про найвідоміших з них, хто вони були і чому почали вбивати. З вами Наталка, і це страшні історії. Андрій Чикатило. Саме він вбив від 53 до 65 людей за сексуальним мотивом. Скажите, Чикатило, правильная фамилия? Я правильно называю? Скажите, это украинская? Что это? По-украински произносится По украинской мове. Чикатило. Чикатило, да, Чикатило. Цього серійного вбивцю не знають хіба одиниці. Уродженець Сумської області, радянський Джек Різник. Серед його жертв 21 хлопчик віком від 7 до 16 років, 14 дівчаток від 9 до 17 років, 17 дорослих дівчат та жінок. Перед тим, як його заарештували, затримали та розстріляли 2 людей, які не були винні у злочинах. За словами родини, під час його народження була сильна, невластива для цих широт жовтнева гроза. Є відомості, що Чикатило народився з гідроцефалією, водянкою головного мозку, а також до 12 років страждав нічним нетриманням сечі, за що його била мати. В дитинстві Чикатило застав голод і кажуть, що він не виходив з будинку, адже боявся, що його можуть зловити та з'їсти. В 1933 году моего старшего брата Степана съели во время голода, людоеды съели, схватили люди, голодные, отчаявшись, его съели. И мать меня все время предупреждала, не выходи со двора, то, говорит, Степана съели, тебя съедят. Мати розповідала йому, що під час голоду його старшого брата викрали та з'їли. Окрім того, існує версія, що це зробили самі батьки. Проте документів про народження і смерть брата Степана так і не віднайшли. Мав він дружину та 2 дітей – доньку і сина. Син пізніше став злочинцем. Одна з робіт його була вихователем у ПТУ. Перше вбивство відбулось у мазанці, яку він купив потай від сім'ї і використовував для зустрічей з повіями. Перше вбивство налякало Чикатила, і 3 роки він нікого не вбивав. Його вбивства носили жорстокий та сексуальний характер, адже супроводжувались гвалтуваннями та відгризаннями частин тіла. На суді 1992 року Чикатило намагався зобразити божевільного, кричав, ображав присутніх, стверджував, що він вагітний. 15 жовтня цього ж року його засудили до страти. Чикатило, по приговору суда вы приговорены к смертной казни. Вам ясен приговор суда? Ясен. Уводите. 3 судово-психіатричні експертизи визнали Чикатила осудним, що він не страждає якимось психічним захворюванням і що зберіг здатність усвідомлювати свої дії і керувати ними. Під час перебування в камері смертників Чикатило писав скарги і прохання про помилування, а також стежив за своїм здоров'ям, роблячи зарядку, з апетитом харчуючись. Останнє прохання було відхилене, і 14 лютого 1994-го Чикатило було страчено у Новочеркаській в'язниці. Ще один серійний вбивця – Анатолій Онопрієнко. Народився у 1959 році. Уродженець Житомирщини. Онопрієнко вважається найрезонанснішим вбивцею на території українських земель. На його руках кров щонайменше 52 людей. Проте досі точна кількість жертв є невідомою. Його батько був нагороджений за хоробрість у Другій світовій війні. Водночас відомо, що батько жорстоко поводився з дружиною і сином. Мати Онопрієнка померла, коли йому було 3 роки. Тож його виховували дід, бабуся та тітка, які, ймовірно, самі потребували догляду. У віці 7 років ані його батько, ані старший брат не захотіли забрати до себе Анатолія, тому його віддали у дитбудинок. В одному інтерв'ю Онопрієнко зазначив, що саме дитбудинок визначив його долю. За його словами, 70% випускників дитбудинків потрапляють у в'язницю, але це лише за його словами. Онопрієнко вбивав цілими сім'ями, обкрадаючи майно, чоловіків пристрілював з рушниці, а ножем вбивав жінок та дітей. Після затримання вбивця розповів, що йому було шкода витрачати кулі на тих, хто не міг чинити опору. Онопрієнко переважно приходив на світанку. Також він завжди прибирав свідків.
Помер 27 серпня 2013 року у Житомирі, в Житомирській установі виконання покарань, у камері від серцевого нападу, де просидів 17 років. Тіло ніхто й не забрав. Його піддали кремації та розвіяли прах. Сергій Довженко народився 1972 року і відбуває пожиттєве покарання. Сергій з Маріуполя. Міліціонер Сергій Довженко вбив 19 людей. Серед його жертв були 12-річна дівчинка та 4 працівники МВС України. Його мотивами були корисливість та помста. Служив армії, став двократним віце-чемпіоном України з боксу, майстер спорту. Уявляєте? Також він був приватним підприємцем на ринку. Згодом працював у маріупольській фірмі, а після звільнення деякий час працював у міліції. Коли Довженко вже служив у міліції, на офіс Цитаделі скоїли озброєний напад. Вбили охоронця та вкрали 5 тисяч гривень. Підозра впала на Довженка. Експертиза табельної зброї це підтвердила. Проте згодом, за допомогою брата-юриста та повторної експертизи, він зміг довести сфабрикованість попередньої. В час слідства Довженко був 8 місяців під вартою, а коли вийшов, його звільнили з лав міліції за підробку документів, фальсифікований запис у трудовій книжці. За словами адвоката Довженка, після звільнення йому постійно відмовляли під час влаштування на нові роботи, що, на його думку, і спровокувало перетворення Довженка на серійного вбивцю. Так, колишній міліціонер вирішив мститися своїм кривдникам. Першою жертвою став власник маріупольської фірми «Цитаделі», який перший запідозрив свого зі скандалом звільненого колишнього співробітника в нападі на офіс фірми. Після цього Довженко продовжив мститися своїм колишнім товаришам по службі. Він ніби хотів погіршити показники розкриття злочинів, щоб добитися звільнення начальників міліції. В суді Довженко заявив, майже усі вбивства були здійснені з однією метою – покарати тих, хто наді мною знущався. «Я хотів покарати старших», – сказав він. Також в одному із інтерв'ю він сказав, що вони вкрали у мене майбутнє, зазначивши, що він так і не знайшов роботу після звільнення. За одне із вбивств був засуджений інший чоловік, неодноразово підсудний Єгоров. Хворіючи на туберкульоз, він помер у в'язниці та був виправданий посмертно. Сам Довженко був засуджений до пожиттєвого. На превеликий жаль, це не весь список вбивць сьогодення, тим паче серійних. Дякую, що додивились це відео до кінця. Залишайте свої коментарі, про кого ще б ви хотіли побачити та почути історію. Усі коментарі читаю та беру до уваги. Тож побачимось у наступному відео. Бережіть себе!